Музично-концертну програму та сценарій підготував військовий оркестр окремої артилерійської бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Виник якби проект між військовослужбовцями, що зробити такий проект для наших військовослужбовців, зробити подарунок їм на під час новорічних свят, Нового року і поздоровити їх з цим святом. У програмі концерту 15 пісень у виконанні військовослужбовців, виконавців міста та артистів театру. Різна тематика різних пісень, які написані різними рок-гуртами, які їздили, також піднімали морально-психологічний стан наших бойових побратимів, які їздять до сьогоднішнього дня. Це, скажімо, подяка тим батькам, тим воїнам, які перші стали на захист нашої територіальної цілісності і недоторканності України. І велика шана, які перші стали добровольці, волонтери, їм велика шана і подяка. У ролі матері юнака, який йде на фронт, актриса театру Марина Васильєва. Сюжет, безумовно, пов'язаний із нашою ситуацією сьогодні в Україні. Ми не відриваємося від сьогодення, навпаки, ми загострюємо і ситуацію на сцені. Ви подивитесь, у нас є і трагедійні моменти, не тільки позитивні. У нас хлопці йдуть у армію, це дуже добре, це позитивно, і ми це підкреслюємо для того, щоб ті хлопці, які будуть знаходитися у залі, та молодь, яка буде дивитися цю виставу-концерт, замислювалася і над тим, а чому я знаходжуся у залі, чому я не в армії. Послухати концерт прийшов миколаївський художник Володимир Бахтов. Отчасти з патріотичних побуждень, тому що... В якійсь мірі з патріотичних спонукань. Тому що моральна підтримка військовому оркестру потрібна, можливо, більше, ніж якась світська. Знищено, як у наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.